Окупанти не припиняють штурмувати позиції Сил оборони в районі Куп'янська та Лимана. Загалом за минулу добу в Генштабі зафіксували 36 ворожих штурмів. Атакують її в районі Білогорівки та Переїзного. І більше про оперативну ситуацію неподалік Сіверська розпитаю Володимира Назаренка, начальника розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж» Нацгвардії України. Я вас вітаю, пане Володимире. Слава Україні! Героям слава! Добрий день, студія! Добрий день, телеглядачі! Дякую за можливість. Перш ніж ми з вами про фронт поговоримо, я прошу наших глядачів звернути увагу. Ви бачите на екрані QR-код. Ми хочемо допомогти підрозділу нашого захисника, гостя, і збирають на реби. А ви нам, будь ласка, пане Володимире, поясніть, от в вашому підрозділі яку роль відіграють реби? І, наскільки я розумію, це основний інструмент боротьби проти ворожих дронів. Тож, якою є інтенсивність саме застосування цього озброєння росіянами? І що дозволить вам досягти РЕБ? Дійсно, я хотів би вам подякувати за те, що анонсуєте наш збір, нашої 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». Це одна з найбільш нагальних і постійних потреб загалом і всіх сил оборони, і нашої бригади, різних підрозділів. Адже дійсно, ви правильно кажете, і РЕБ – це один з основних засобів боротьби з ворожими БПЛА-розвідниками, крилами-розвідниками, FPV-дронами, коптерами зі скідами, типу «Мавік» або навіть аграрними коптерами, те, що РЕБи бувають різного роду, різні технічні дані, характеристики, направлені, ненаправлені, різної потужності, різні частоти. На жаль, ворог не стоїть на місці, активно вчиться на своїх помилках, багато в чому переймає досвід сил оборони, використовує, експериментує різного роду БПЛА, БПЛА-ретранслятори, БПЛА, які фактично несуть FPV-дрони, доносять там невелику відстань, кілька десятків кілометрів, тому потреба в засобах радіоелектронної боротьби на абсолютно різних частотах, різних спектрах, різних принципах дії. Абсолютно актуальна, РЕБів не буває ніколи забагато. Чим більше систем, які роблять радіоелектронні перешкоди, глушать зв'язок коптера БПЛА з пультом або глушать навігацію ворожого коптера, це ті засоби, які фактично роблять крок до того, щоб берегти життя моїх побратимів, які виконують найнебезпечніші задачі в ці дні, в ці години, на нулі і не тільки. Тобто і в тилах ближніх, і дальніх тилах. Це ті системи, які найбільш необхідні. Отже, я закликаю глядачів, доєднуйтеся, 10 гривень, 20 гривень – це теж великі гроші, коли нас багато, і ми можемо допомогти нашим оборонцям стати невидимими, невразливими для ворожих дронів. І я так розумію, пане Володимире, що ви вже придивилися, які саме реби ви хочете. Не буду уточнювати, відомо на якому ви напрямку, який підрозділ, щоб менше знав ворог, але найбільш ефективні з українських розробок – ви можете виділити? Ну, доволі складно сказати, виособлювати. Я не хотів би якісь там технічні нюанси розкривати. Все залежить від тактики дій ворога. Ми можемо говорити, там, друга половина літа, або, в принципі, літо. Це в основному на певних східних напрямках ворог в основному використовував коптери зі скидами або аграрні коптери. Це певні частоти, і це треба фактично купельні реби, які глушать. Для нас, як для артилерії, от, власне, дійсно, ті відео, які ви показуєте, важливо в тому числі направлені системи, які захищають артилеристів від БПЛА-розвідників, крил-розвідників, типу орланів, зали, і ми бачили певні, скажімо так, на жаль, дії ворога, коли вони залітали, в тому числі і не тільки на сході, це і Полтавська область, і Сумська область, коли ми бачили з якихось там пабліків окупантів, коли їхні орлани, зали, суперками залітають далеко, в тому числі і з такими засобами теж треба боротися. До речі, один із кроків, от, власне, ви показували, до цього показували відео, хотів би розказати про успіхи бійців зенітно-артилерійського дивізіону, які FPV-дронами на високій висоті в декілька кілометрів збиває, повторюсь, це і зали, і там
суперками і орлани різного роду БПЛА супротивника. Це теж один із методів боротьби. Але загалом на сьогоднішній день основним засобом боротьби з ворожими коптерами це є РЕБ. І більше того, в цьому є теж успіхи, адже ворог активно експериментує зараз коптери на фактично проводі, на оптововолокні до 10 кілометрів, пробує на катушках запускати коптери. І це, в принципі, аналог роботи радянських птурів на мідній проволоці, коли запускали керовані ракети. Про успішність, я сподіваюся, у ворога не буде успіху в застосуванні цього роду засобів, але це говорить про те, що дуже багато коптерів ворог втрачає внаслідок системи радіоелектронної боротьби сил оборони, як на нулі, як біля вогневих засобів, так і в тилах. З неба спустимося на землю. Яка нині ситуація навколо Білогорівки? От я дивилася на карту Deep State, то населений пункт ніби опинився в підкові такій між ворожими підрозділами і напрямками атак. Чи є просування у росіян? Я не можу повідомляти все ж таки про просування або не просування, або просування сил оборони. Це все ж таки треба розуміти зі зведень Генерального штабу, адже ворог в більшості випадків стикався в 22-му і 23-му році, коли з засобів масової інформації ворог намагається зрозуміти свою передню лінію. Але загалом Білогорівку не можна розділяти загалом з Сіверськом, з сіверським виступом, сіверським, з те, що відбувається навколо Сіверська. І ми чітко бачимо і розуміємо, що ворог пробує атакувати на багатьох ділянках навколо Сіверська. Тактика раніше це була, в принципі, в більшості випадків піхотні штурми, тобто малими групами вони намагались просуватися під прикриттям природних таких, ну, високої рослинності, зеленки, але от, власне, початок осінньої кампанії вносить свої корективи, і в більшості випадків ворог і навколо Білогорівки, і північніше, точніше, південніше, перепрошую, значно південніше пробує просуватися з застосуванням легкої або і навіть важкої бронетехніки. І тут ми маємо говорити про, в принципі, зусилля моїх побратимів, які роблять все можливе для того, щоб знищувати і ворожу техніку, і ворожу піхоту, і ворожі вогневі засоби, і відбивати ці спроби ворога атакувати. Просто честь і максимальна хвала всім підрозділам, які роблять все можливе, і нашої бригади, і сусідніх бригад, щоб не давати ворогу шансів на успіх. І тут головну скрипку, я так розумію, артилерія, якщо це механізовані штурми, відіграє. А яким є співвідношення в боєприпасах в застосуванні? Кількість ваша і ворога? Дійсно, в першу чергу, психологічно важливо, і артилерія, ну, співвідношення в кількості боєприпасів, це є неодмінний фактор змагання вогневої потужності. Ворог має розуміти, чути, бачити, відчувати вплив вогню, вогню і снарядів, багато снарядів в кілька десятків кілограмів по своїм позиціям. Це зупиняє ворога, це змушує ворога обмежувати свою логістику, пересування, накопичення, не дає можливості ворогу там вільно почуватися на окупованих територіях. Це є важливо. А більше в тому числі ми розуміємо, що у ворога перевага як в гарматах, так і в кількості боєприпасів. Але хотів би сказати, що важливим також є ефективність і тактико-технічні характеристики тих чи інших видів боєприпасів і артилерійських систем. Тут ми чітко розуміємо, що 155-й калібр, він більший, влучніший, далі летить, більша дистанція, менше треба боєприпасів витратити, щоб вразити певну ворожу ціль, ворожу гармату, логістику, накопичення чи склади з боєприпасами, чи там техніку, яку, в принципі, розвідують артрозвідники, бачать, коригують вогонь. Тому, да, дійсно, співвідношення боєприпасів важливе, але і в цих умовах ми маємо говорити про те, що за силами оборони перевага у влучності, в точності, в швидкості наведення, і це є немало важливий фактор, який допомагає загалом підрозділам в цій критичній ситуації тримати оборони і наносити ворогу величезні втрати.
І наскільки я знаю, то і артилеристи є однією з головних цілей росіян, і вони їх вишукують і розвіддронами, і FPV-дронами. Тому я закликаю наших глядачів, доєднуйтеся, ще маєте час відмовитися сьогодні від кави чи завтра і допомогти нашим нацгвардійцям, артилеристам. Вони збирають на РЕП. І одразу хочу спитати тоді про співвідношення. Тобто, Сили оборони, вони ввели в простір фронтовий дрони, в тому числі FPV-дрони, вони були лідерами певний час, але Росія, наскільки мені відомо, теж знана своїми РЕБами. Співвідношення у РЕБах, яке воно є? Доволі складно в якихось кількісних характеристиках висловити і сказати, ну, поміряти, скажімо так, співвідношення. На жаль, ворог не стоїть на місці, він розуміє. І, в принципі, те, що по всій лінії фронту, особливо влітку, ворог почав пересуватися не групами по кілька осіб, не на якихось вантажівках, а пікапах, а ворог фактично всі свої пересування на Копищині здійснює поодинці або по два на мопедах, мотоблоках, квадроциклах, мотоциклах, там, скутерах, самокатах, тощо. Це свідчить про те, що сили оборони бачать ближні тили ворога і завдають ударів по ворогу. І ворог змушений вчитися на своїх помилках. Одним із ключових факторів, ворог намагається максимально глушити системи GPS-навігації. Це теж дія РЕБ. Таким чином ворог глушить зв'язок не тільки у коптера, але й фактично змушує, ну, не знаходити, не унеможливлює певним чином навігацію. І коптери, і не тільки. На жаль, ворог експериментує з різними системами, але мої побратими-пілоти теж мають певні ноу-хау, певні розробки, яким чином боротися з дією ворожих РЕБів, обходити, знаходити коридори тощо. І більше того, все ж таки система радіоелектронної боротьби ворога, вони теж не лишаються непоміченими. І це є одна з тих цілей, по яким відпрацьовує в тому числі українська артилерія. Пане Володимире, я вам дякую, вашому підрозділу, за захист, за таку військову майстерність, попри засоби, ресурси, яких не вистачає, все одно ви тримаєте оборону. І кожному глядачеві, який сьогодні задонатив, аби вас підтримати, я теж дуже вдячна. Це був Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж» Нацгвардії України.